Ну що ж, всім доброго дня, я радий вас вітати в Природничому музеї. Мене звати Олексій, я сьогодні проведу вам лекцію, яка присвячена церемонії нагородження лауреатів Іг Нобелівської премії. Її ще називають антинобелівською, іноді трішечки ображають іншим словом Шнобелівської премії. Ну, про це ми поговоримо трішки пізніше. Мене звати Олексій, і на моєму уявному годиннику вже точно більше ніж 12:30. Саме тому пропоную починати нашу розповідь. Отже, стосовно цієї самої події, про яку ви говорите. Загалом, це одна із найочікуваніших подій року, особисто для мене, то це точно, тому що це такий трішечки дивний погляд на дослідження. От ця премія вшановує дослідження, які іноді вважаються химерними, іноді вважаються чутирнацькими, іноді вони здаються на всі голову дивними, але вона вшановує лише наукові дослідження. Тобто, сюди переважно не входять ніякі псевдонаукові теорії, ніяка нісенітниця. Це дослідження, які спочатку змушують вас сміятися, а потім думати. На відміну від псевдонаукових досліджень, які спочатку змушують сміятися, а потім плакати. Загалом, стосовно цієї премії. От вона виникла як така противага суворій, класичній Нобелівській премії. От початкова її концепція була така дивна. Спочатку вона базувалася, перш за все, на гуморі. І кілька, насправді, лауреатів отримали цю премію не за наукові дослідження, а за свої в лапках чудові таланти менеджменту чи ще чогось у там у лабораторіях. Але зараз це цілком собі лише наукові дослідження. Премію назвали Іг Нобелівською, така гра слів, Нобелівська премія Нобел. Тут Іг Нобела, що означає власне негідний і так далі. Але насправді таку гру слів намагалися зробити от як Шнобелівська премія, ну що насправді не дуже відповідає духу самої премії. Тому я її буду називати або Іг Нобелівською, або Антинобелівською премією. У цій премії, власне, залучені в саму церемонію завжди лауреати справжньої Нобелівської премії. А деякі науковці умудрялися отримувати обидві премії – і Антинобелівську, і Нобелівську премію. Один із них перед вами – це Андрій Гейм. Власне, вчений, відомий як перший відкривач графену, член Лондонського королівського товариства і Нобелівський лауреат 2010 року якраз за свої експерименти із цим матеріалом графен. Але він може вам бути відомим зовсім іншим, тому що за 10 років до того часу, як він отримав Нобелівську премію, він був нагороджений Іг Нобелівською премією. За що? За свій дослід із левітуючою жабою. Оце дослід про те, як, власне, жаба левітувала в середовищі надпровідників. Загалом він опублікував свою статтю у співавторстві із своїм домашнім хом'ячком. Тобто там був співавтор, який був позначений так, абревіатура HAMS, Тертіша. Власне, у журналі Nature Technology ця стаття і вийшла. І хом'ячок також, напевно, отримав свій індекс гірша за, власне, таке дослідження. Загалом, Іг Нобелівська премія, вона спочатку відбувалася у лекційному залі Масачусетського технологічного інституту. Але зараз вона переїхала до театру Сандерса у Гарвардському університеті і щороку відбувається там. Насправді, чудовий зал для такої премії. Хтось дивився загалом нагородження коли-небудь Іг Нобелівської премії, ні? Насправді, досить цікаве дійство, хто буде бажати. Сподіваюся, кілька днів воно буде на YouTube-каналі «Довкола ботаніці» в такому любительському моєму перекладі, але я сподіваюся таки завершити. Насправді, дійство цікаве, оскільки воно супроводжується кількома класичними жартами, наприклад, щоб лімітувати потік думок від людей, які отримують нагороди, завжди виходить дівчинка, яка виходить на сцену і кричить «Зупинись, мені нудно». Як правило, закінчується ця церемонія словами «Якщо ви не отримали премії, і особливо, якщо
якщо ви її отримали, бажаємо успіхів у наступному році. Ну, от ніби що це така несправжня премія, якою не варто пишатися. От сам трофей цього року теж виглядав дивно, от оскільки організатори премії, а загалом організатор тут головний, це журнал наукового гумору «Вісник неймовірних досліджень». І ось його головний редактор, до речі, це Марк Абрамс, він же майстер церемонії цього дійства, і він держить в руках саме те, що отримали переможці. Це насправді така статуетка, оскільки тема була цього року звички нагородження. Тут була чашка з-під кави, в чашці з-під кави була жувальна гумка, зубна щітка, там було щось на кшталт мобільного телефона, прикріплена цигарка з одного боку і різні інші речі, які асоціюються з різним типом звичок. От, в основному шкідливих звичок. От, окрім того, що отримає ще переможець, це шматок паперу, на якому написано, що він переможець цих Нобелівської премії, мало того, рукопотискання від справжніх нобелівських лауреатів, ну і грошовий приз – це 10 трильйонів доларів. Щоправда, ці долари не американські, а зімбабвійські. На момент нагородження 10 трильйонів доларів однією купюрою складає 40 центів США. Ось такий, власне, приз, який отримує кожен переможець, ну ще й змушений ділити його іноді із досить такою помпезною великою компанією науковців, які виходять на сцену. Отже, давайте розглянемо, хто і за що отримав цю премію цього року. Номінації, як правило, кожен рік 10. Вони не так, як у премії Нобелівської, що всі однакові завжди. Ні, вони тут змінюються. Ну і, власне, цього року от їх було 10. І перший приз за медицину отримав італієць, який також працює і в Нідерландському інституті, Сільвано Галос. За що він отримав цю свою премію? Він отримав її за вагомі здобутки у зборі даних стосовно того, що поїдання піци захищає вас від хвороб та смерті. Власне, звучить це справді дивно. От піца, навіщо досліджувати піци, причому піца та здоров'я людини, ніби тут це справді смішно. Давайте поглянемо на його статті. Загалом, перша стаття, за яку він удостоївся цієї премії, це стаття, насправді, опублікована ще 2003 року. Звучить так в питальному ключі, чи може піца захищати від раку. От, власне, піца, відома річ, що це одна із найпоширеніших італійських страв. Можливо, це навіть найвідоміший бренд Італії поза межами цієї країни. Загалом, в принципі, нам здається цілком правильно, що нам треба перевіряти будь-які продукти харчування, які ми їмо, на те, чи вони шкідливі на вас, чи не шкідливі. Часто там дієтологи пишуть, що нам треба їсти, науковці іноді справді щось кажуть. Але на чому базуються ці дослідження? Як правило, на тих же дослідженнях, які проводить Сільвано Галос. От, і, власне, піца – популярний продукт, як на мене, перевірити її вплив – це досить таки важлива річ. Автори цього дослідження проаналізували дані з великої та такої інтегрованої мережі досліджень, які проводились в Італії. От, і окрім інших пунктів анкети, які були, був ще один додатковий – як часто люди їдять піцу, чи їдять їх взагалі. Загалом у цьому дослідженні першої статті, де досліджувався рак кишково-шлункового тракту, от було взято досить багато участь пацієнтів, деякі з них мали рак порожнини рота та глотки, деякі рак стравоходу, деякі рак товстої кишки і рак прямої кишки. Майже весь кишечник залучений до дослідження, причому була рандомізація по тому, скільки чоловіків, скільки жінок, і контрольна група була. От це приблизно такі ж самі кількості людей, які досліджувались в тому ж госпіталі, але були хворі не на рак, а там, наприклад, ногу хтось зламав чи щось інше. Ну, тобто інша група не хворих на рак людей. Ну і головне, як рандомізували людей по тому, як вони їдять піцу. Можете себе відрандомізувати зараз, наприклад, хто б ви були в цьому дослідженні. Якщо ви їсте менше одної порції піци на місяць, то ви, власне, не споживаєте піцу. Якщо ви епізодично їсте, це значить один на три порції піци на місяць. Регулярно ви її споживаєте, якщо їсте одну порцію або більше на тиждень. Ось така рандомізація на три групи. Що ж отрималось в результаті? Ну, насправді, тут важливо сказати стосовно одного показника, який називається ORR, odd ratio. Власне, цей показник показує, наскільки споживання
будь-якого продукту, ну це в даному дослідженні, пов'язано з розвитком раку. Чим більший показник до одиниці, тим от більш пов'язаний. От чим менший, тим краще. От, тобто, що ми тут насправді бачимо? От ми бачимо от різні типи раку, рак ротової порожнини, рак стравоходу, рак тонкого кишечника і прямого кишечника. І ми загалом бачимо для усіх регулярних споживачів піци суттєве зниження от цього показника от рейтіо. Тобто тут 0,66 проти протягом 0,76 і одиниці для тих, хто піцу не їдять. От тут 0,41 проти 0,57 і знову ж таки одиниці, хто піцу не їдять. Тобто ми бачимо, що справді за статистичними даними, а вибірка тут непогана, споживання піци цілком непогано корелює з тим, що люди менше хворіють на рак кишково-шлункового тракту. Загалом, як пояснюють ці результати самі автори? Звісно, вони не говорять і не назначають, скільки порцій піци вам варто їсти на день. Вони говорять, що піца, по-перше, це не лише шкідливі вуглеводи, які туди входять в великій кількості. Перш за все, автори вказують, що варто їсти саме італійську піцу. Чому так? Тому що вона, порція італійської піци менш калорійна. Окрім того, там є, окрім вуглеводів, томатний соус, який в італійських рецептах складає 20%. А томатний соус – це перш за все така речовина, як лікопен, яка найкраще засвоюється саме термічно обробленою. А томатний соус у піці термічно оброблений. Ну і окрім того, вони пов'язували це з в'яленими помідорами, з тим же лікопеном, і також із речовинами, які є в оливковій олії. От така річ, чому вони говорили, що піца може позитивно впливати. Але на цьому автори дослідження не зупинились. І наступна стаття – піца та ризик розвитку гострого інфаркту міокарда. От знову ж таки, теж дивно, тому що у більшості країн піца – це маркер шкідливого харчування. Вибірки, які були проведені у США, наприклад, вони показали, що так, піца шкідлива. От і при розвитку раку міокарда, тобто показувало, що от рейтінг от той був дуже великий. Але Сільвано Гаус та колектив його співавторів вирішив перевірити, а чи справді в Італії так само. У нього була теж своя вибірка, і теж вона була досить велика. 507 пацієнтів власне сюди входило, не така велика, як в попередньому дослідженні, але все одно така ж сама контрольна група. Ну і власне, що ми тут бачимо? Ми знову ж таки бачимо, що споживання піци у людей, які її їли регулярно, ми бачимо, одреті становить 0,59, тоді ж як у тих, що їдять випадково, 0,82, а у тих, хто, власне, не їдять, нагадую, це одиниця тут прийнята. Тобто, теж показує, що споживати піцу корисно для інфаркту міокарда. Вони також, тобто, щоб він не виникав, звісно, так. От, окрім того, вони зробили стратифікацію по тому, скільки вік, стать і інші речі. І що виявилося? От, наприклад, що зрозуміло, що споживання піци от трішки краще у віці до 55 років. Тобто тут от рейтіо було ще нижче. Краще споживати піцу жінкам 0,49 проти 0,67 чоловікам. От індекс маси тіла, якщо у вас менший, то вам теж краще споживати піцу, ніж якщо у вас високий індекс маси тіла. Мало того, от досить показало важливу роль протекторну піцу, ну це лише кореляції, звісно, але при палінні, тобто 0,35 от, проти тих, хто ніколи не палив або кинув палити, 0,71. Тобто курцям піца найкраще допомагала. Мало того, навіть по алкоголю, от, по, якщо це помірні дози алкоголю, вказує, ну, краще помірні дози алкоголю. Бо той, хто пив багато алкоголю, то насправді, власне, у них піца не дуже допомагала лікуватися від інфаркту міокарда. В Італії, як говорять, знову ж таки, і ми не можемо не вірити, тому що справді це так, піца подається от не просто як фастфуд, найчастіше це сімейні ресторани, піцерії. Найчастіше там піца окрема страва на одну людину із досить таки лімітованою кількістю калорій. От це 500-800 кілокалорій за раз, в залежності від типу піци. От знову ж таки автори тут наголошують, що піца не лише вуглеводи, це там знову ж таки томатна паста, не паста, а соус, дріжджі і інші важливі речі. І на цьому от вони акцентують увагу через це
піца корисна. Ну і третя стаття, яка номінувалась на цю премію, поїдання піци і ризик розвитку раку грудей, яєчників, а також, власне, раку простати. Тобто це ті типи раку, які пов'язані із діяльністю статевих гормонів. От досить часто. От сюди ввійшли, це суттєва вибірка, погляньте, 2569 жінок із раком молочної залози, 1031 із раком яєчників, 1294 з раком простати, і от 5000 людей майже контрольна група. Ну, що ми тут бачимо з піцею? По-перше, ми з піцею бачимо, що ці всі речі, вони всі близькі до одиниці. Тобто суттєвої різниці в людей, які їдять піцу і не їдять піцу, тут на високій, такій великій статичній вибірки різниці взагалі немає. Але цікаво, що аналогічне дослідження, яке проводилось у США, воно показувало, що у США насправді там негативно корелювало, тобто в людей, які регулярно споживали піцу, а проблеми із раком, пов'язані із статевими гормонами, були значно сильніші. От суперечить даним з американської популяції, ну і знову ж таки, як це пояснюють автори? Автори це пояснюють виключно тим, що піца різна. От, і споживання культура її теж різна. От, загалом автори говорять, що піца – це ніщо інше, як маркер середземноморської дієти. Тобто, от, люди, які споживають піцу от, у Італії, вони просто мають подібний раціон, де досить багато корисних продуктів. І тому, от, відповідно, споживання саме італійської піци на території Італії, Далі воно, власне, досить корисне, на відміну від споживання піци там форнеті, яка у нас називається так, наприклад, чи ще щось інше. От, загалом, коли нагороджували Сільвана Галуса на церемонії, він навіть зробив таку пораду, тобто їжте піцу, але в Італії, але, будь ласка, без паперонів, бо вони шкідливі, і без ананаси, бо ананаси класти в піцу огідно. Ну, тому що це досить такий італійський стереотип. Добре, наш наступна наша номінація – це номінація в галузі «Приз за медичну освіту». Насправді, досить багато номінацій цього року, вони в той чи іншій мірі стосувалися біології та медицини, навіть от в інших галузях. Але от медична освіта також є. Тут своє визнання знайшли дві людини – Керен Прайер та Тереза Маккіон. Обидві представляють США. Власне, вони пропонують використовувати техніку тренування кліками, якою дресирують багатьох тварин, перш за все собак, саме на них це було, перш за все, широко застосовано, але використовувати її для навчання хірургів ортопедичної спеціалізації. От ви бачите, клікер в руках насправді чимось нагадує перемикач слайдів. От, але чому важливе таке навчання, як говорять самі автори? Тому що хірургічні процедури, ну це важливо. Окрім того, це складна поведінка, яка складається із основи та багатьох складових, які нанизуються на ваші попередні вміння. Поведінка в людей часто посилюється успішно звуковими сигналами. Коли ми навчалися там в університеті чи школи, такими сигналами були, наприклад, дзвінки. От, власне, інша діяльність наша також вона схожа. І ми чудово реагуємо на акустичні сигнали. І тому науковці провели експеримент, де одна група студентів традиційно навчалася, тобто їм розказували, як робиться петля, як в цій петлі треба просувати ниточки, навіщо це потрібно, хто цю петлю придумав насправді і так далі. От традиційна лекція із навчання. От з теоретичними, з практичними правилами потім, але була друга група учасників, у якої теорії було менше, але більше практики. І кожну успішну дію, коли хтось правильний вузлик зв'язав, йому отак клацали. От був клацання, яке вказувало, що дія успішна. Ну і власне, от що показав цей досвід? Насправді відразу скажу, що в цьому досвіді просто гігантські такі вибірки по 14 осіб. Ну, студентів, які навчалися, не так багато, але все ж цікаво, що показують ці результати. От група контролю, яка навчалася традиційним чином, власне, на навчання однієї маніпуляції, от це, власне, створення там особливої хірургічної ортопедичної петлі, витрачалось на людину 163 секунди. З кліками досить більше, 271 секунда. Але успішність у контрольної групи 0, а у цієї 10. Майже всі навчились кліками, і майже ніхто не навчився от за цикл занять за допомогою традиційного навчання.
Далі були досліди з дрилюванням. Знову ж таки, ми бачимо, що дрилювання з кліками 193 секунди займало, а тесту 46, морочитись треба довше, але успіх знову ж таки сильніший. От успіх лише в групі з кліками. От відповідно, це займає більше часу, але працює краще, от ніж демонстрації з детальними поясненнями. Ну, якщо вірити цій гігантській вибірці. Отже, така річ. Наступна номінація – це біологія. От, ну, і попередні дві цілком можна було до номінації з біології віднести. Але номінацію в галузі біології здобув колектив авторів із багатьох країн, там був і Сінгапур, і Польща, і США, і інші країни. Міжнародний колектив, який от вийшов отримувати цю премію. Загалом вони досліджували важливу проблему, те, чим відрізняється таргани, живі та мертві. От, але вони зрозуміли, чим відрізняються, але у магнітному полі. Власне, виглядає це дуже дивно. От, але багато видів здатні орієнтуватися по магнітному полю Землі. Нам насправді складно це уявити, ми досить обмежені в почуттях. Ну так, зір, так, слух, так, нюх, але от, нам складно уявити, що відчуває риба своєю бічною лінією. Нам складно уявити, що там черепаха, яка там народилась за тисячу кілометрів від свого пляжу, на пляжі якомусь, і відплила на тисячу кілометрів, як вона може повернутися назад. А вона повертається без GPS, без жодних карт, от, за допомогою магнітного поля. Магніторецепція характерна для мікроскопічних організмів і для тарганів, наприклад. Про тарганів відомо, що вони можуть її відчувати. Але таргани, як правило, не роблять якихось великих міграцій з одного місця на інше. Таргани насправді це для орієнтування в просторі використовують. І про те, як сприймають таргани це магнітне поле, як вони візуалізують його, це важливе дослідження, і тому дослідники його провели. От загалом головна ціль – перевірити, наскільки у них магнітосприйняття сильне і загалом, як вони реагують на магнітне поле. А чи реагують вони взагалі? Можливо, всі попередні дослідження були помилкою. От, ну і, власне, що тут зробили? Автори зробили неінвазивний метод вимірювання, тобто тут були мертві таргани, але живих там не вбивали, нічого їх всередину не засовували. От, вони використовували високоточний атомний магнітометр. Метод цей застосовується загалом для дослідження магнітних полів, але вперше був апробований для тарганів. Ну і який результат? Намагнітили живих комах і спостерігали, як швидко у них зникає магнітне поле. Виявляється, що воно має час розпаду десь 50 хвилин. Це 50 хвилин магнітне поле в живого таргана зникає. На противагу цього середня демагнетизація мертвого таргана триває 47,5, але годин. Різниця просто відчутна. Ну і тепер у вас є простий спосіб, як перевірити, чи тарган живий, чи тарган мертвий. Якщо магнітне поле зникнуть за 50 хвилин, він живий, якщо 47 годин, то він мертвий, скоріш за все. Насправді, скажімо чесно, один з тарганів у цій вибірці, от він не втратив магнітного поля за весь час свого спостереження. Це якийсь був дуже дивний тарган, так і не з'ясували, чому так. Але всі інші, в принципі, статистично достовірно мали подібну річ. Ця чітка різниця в розпаді магнітного поля пояснюється броунівським рухом, який відбувається в внутрішньому середовищі таргана. У таргана відкрита кровоносна система, кров змішується з травними соками, утворюється така мішанина, яка називається гемолімфа. Ну і от, власне, саме от ці різні середовища в'язкості призводять до того, що у живого таргана поступово магнітне поле елімінується, тоді ж як у мертвого таргана воно довгий необмежений час триває. Ну, власне, ось такі речі. Ми бачимо, як падає магнітне поле живого таргана і як воно довго тривається у мертвого таргана. Різниця між ними насправді безсумнівна. Ну і головний наслідок цього дослідження, окрім пояснення, чому магнітне поле довгий час тримається у мертвого таргана, це досить точне апробування магнітометра, який показує, що він перспективний для дослідження магнітних властивостей живих організмів.
номінація у галузі анатомія. І номінація у галузі анатомія буде одне з найдивніших досліджень, але насправді тут дуже важливе, але на таку тему, на яку іноді багатьом людям складно говорити. От, і тому вони вважають, що це дослідження не дуже важливе. Отже, номінація анатомія у жорсткій боротьбі, бо там були інші конкуренти, власне, переміг Роджер Мемсет та Бурас Бендіфуда. Ці два дослідники поставили в крапку питання температурної асиметрії в такому людському органі, як мошонка, у якому розташовані, власне, дві важливі статеві залози для чоловіків. Власне, от ця стаття, і з чого вона загалом почалася? Стаття ще 2007 року, стала вона популярна, отак масово, лише цього року, без Нобелівської премії, насправді, от про неї мало хто говорив. Навіщо проводили ці дослідження? Ну, проблема була в тому, що, власне, дослідження температури от цієї частини людського органу чоловіка дуже важливі. Чому? Часто по ним роблять взагалі висновки по цій температурі на те, чому чоловік там безплідний, наприклад, тому що це пояснюється там нижчою чи вищою температурою. Частіше вищої температури. От, але довго багато людей підозрювали, що температура в різних частинах цього органу різна. От, і просто були от ніби такі недосконалі виміри. Вимірювання за допомогою звичайних градусників, звісно, там не дуже точні, вони показували лише досить середнє значення, і особливо в різних частинах його не виміряєш. Але коли з'явилися інфрачервоні термометри, а також так звані шкірні термопари, почали з'ясовувати, що все-таки температура трішечки різна. От, власне, от температура в різних дослідженнях попередніх теж трішечки скакала. От, наприклад, дослідження 2001 року показує, що середнє значення для температури мошонки, виміряного за 24 години 10 чоловіків, становить 34,99 градуса праворуч і 35,29 ліворуч. Так, різниця крихітна, але вона є і статистично значена. Наступний вимір, от це вже пізніший рік, 2010, здається, 35,5 градусів і 35,3 градусів. Знову ж таки, зліва гарячіше, ніж справа. От, власне, вирішили все це перемірити. Для цього було кілька експериментів. Проведено, от, головні, це три експерименти. А, власне, експеримент номер один, це було 8 добровольців, які, власне, вимірювалися. Всі ці добровольці вже мали дітей, тобто точно було відомо, що вони не безплідні. От, власне, їх змушували сидіти у приміщенні у кількох станах. Одного разу вони були одягнені, а потім вони були голі, власне. І певний час, поки у них вимірювали температуру, вони були абсолютно голі і з'ясовували, чи різниця в них температура чи ні. Експеримент номер два – це так звані поштарі. Це люди, які загалом працюють на пошті, і в них вимірювали температуру, коли вони робили свою типову роботу. Загалом, що тут мається на увазі під поштарем, це ті люди, які фасують пошту, тобто в них ходяча робота. Вони не сидять на місці, пересуваються постійно. І третій тип експерименту – це 11 водіїв автобусів, які, як правило, працюють сидячи. Ну і тут у них вимірювали температуру саме сидячи. От що ж показали ці експерименти? Власне, експеримент номер один, він показує наступне. От ми тут бачимо графік зміни температури, але які були виміряні протягом самого дослідження. І що ми тут бачимо, що насправді, от з одного боку, коли дослідники досліджувані були вдягнені, у них була гарячіша права частина органа, а коли були роздягнені – ліво. От така дивна річ. Далі, що ми бачимо? Ось тут ми бачимо поштарі, от, ну і тут ми бачимо, що ліва от, частина мошонки має значно більшу температуру. Ми бачимо такий же самий графік, от, який показує значно гарячішу ліву частину у нікого іншого, як водіїв автобусів, от, але тут навіть ще й розрив сильніший. Як
пояснити всі ці дані? От, ну, перш за все, от, ця частина тіла, яка досліджена, не від'ємна від іншої частини статевого органа чоловіка, який теж от, приносить великий вклад у температуру. І от різниця в тому, чому у роздягнених і одягнених чоловіків ліве і праве яєчко мали різні температури, пов'язано саме з тим, що одяг от якраз от упаковує чоловічий статевий орган по-різному, коли він в білизні, а коли без неї. От, і тому була інша різниця. Ну і власне це підтвердження справді температурної асиметрії. Здається, дослідження смішне, голі поштарі, голі водії, але насправді тепер можна звертати увагу на те, наскільки достовірно вимірювалася температура у тих дослідженнях, де вказували, що там температура мошонки впливала на безпліддя чоловіка. Хімія. Хімія, наступний наш орган, теж дивне дослідження, і теж я б не сказав, що воно прям таке хімічне. Причому забирати приз вийшло відразу два покоління. Одне покоління – це, власне, сам науковець. Оце Мінеко Шигеру Ватанабе, який проводив дослідження. Але з ним був його 15-річний син, який був піддослідним в оригінальному дослідженні. Загалом, що вони досліджували? Вони вимірювали кількість слини, яку виділяють 5-річні діти на добу. Ну, теж здається, навіщо нам все це знати? Але це відкриває, насправді, великий пласт проблем, який пов'язаний із вимірами. Стаття давня, 95-й рік. От, але, що ж у ній відбувалося? З чого вона виникла? Вона виникла із оцих вказівок в підручниках. От часто в підручниках біології наведена певна інформація, отак догматично, це ж ніби всім відомо, а потім ти думаєш, стоп, а звідки це відомо, звідки ці дані пішли? І найчастіше, от у деяких традиційних вимірах кінці не знаходяться, невідомо. От, наприклад, із кількістю виміряної слини. Загалом у підручниках часто пишуть, що людина виділяє десь 1,5 літра слини на день. Ватанабе провів дослідження на дорослих чоловіках, у нього вийшло значення лише 570 мл, тобто погрішність величезна. От, зрозуміло, він вирішив перевірити це дослідження вже на дітях. А скільки діти виділяють слини за день? У дослідженні була така гендерна рівність, 15 хлопчиків, 15 дівчаток. Вони мали нормальний зубний ряд, от, не було ніяких там видимих патологій із слинними залозами, іншими речами. За ними слідкували 2 дні, і за цими днями слідкували, ну, перш за все, за чим? За тим, скільки вони витрачають часу на пережовування їжі. Всі діти обідали в дитячому садку, і тут уже вихователі записували, скільки часу вони те чи інше їдять. Закуски і інші страви вони їли в себе вдома, і тут уже батьки записували час. Все це усереднювали. Ці дані потрібні були для екстраполяції. Найголовніше досліджування було вже таким лабораторним. От тут дітям давали пожувати певний продукт 5 хвилин, а потім, на жаль, не давали їй ковтнути це, а спеціальна камера вловлювала слину. І вони вимірювали, скільки ж слини виділилось. 6 продуктів аналізувалися, щоб були різні. Власне, ну, дослідження японське, тому, власне, тут для нас будуть не всі продукти звичні. Наприклад, був рис на пару нормально, ковбаса нормальна, картопляне пюре, печиво, яблуко нормальне. Ну, а мариноване редько у нас навряд чи їдять діти от, у 5-річному віці, та й в дорослому, напевно, теж. Але учасники от, брали звичайні порції, жували до часу повтання. Визначили, що, власне, от, скільки часу вони витрачають на сніданок, обід, вечерю, скільки вони взагалі не їдять, скільки вони сплять. І потім підрахували, скільки ж слини у них утворюється. Виявляється, у 5-річних дітей виділяється 280 8 мл слини, якщо це хлопчики, і 208 мл, якщо дівчатка. Тепер ви знаєте трішки більше, скільки виділяють слини люди у 5-річному віці. Номінація із інженерії. Була, вшанувала людину, яка вигадала неймовірну річ, але насправді не знаю, наскільки вона працює. На жаль, це знову Сільвана Галус. От, я вставив не ту фотографію, вибачте. Але от, переміг тут Іван Фарахбахш, який здобув першість в цій номінації за те, що винайшов автоматичну машину для заміни пелюшок у дітей. Все, можна кожному ставати батьками, тому що досить легко займатися справою з повивання інших речей.
Власне, ось так виглядає патент на корисну модель, апарат пристосований для прання і заміни пелюшок. Дитина кладеться згори, далі це робить машина, вона знімає пелюшки, вона їх кидає у нижню камеру, де відбувається їхнє прання та ще й сушіння. От там є тримач для ніг, запобіжний пояс. Ну, тобто, головне закріпити дитину, машина далі працює сама. Ось так все працює, не знаю насправді, чи колись це втілиться в життя, але така корисна модель існує. Ну а тепер дослідження в галузі економіки. І знову ж таки, скоріше, це не економіка, а мікробіологія. Отже, що тут досліджувалось? Ну, судячи із костюмів, яких вийшли люди отримувати цю премію, досліджували вони гроші, ну, звісно, це ж економіка. От з-поміж номінантів не було рівнемо Хабі Бугендіку, Тімоті Восса та Андреасу Восса. Ну і так, це знову ж таки тато та син, от, які вийшли сюди отримувати премію. Стаття була опублікована в 2013 році. Оце, власне, знову ж таки, журнал, ну, не дуже такий економічний, от, але тут просто пов'язано з коштами. Ну, стосовно дослідження грошей та мікробів на них. Насправді це теж своєчасне дослідження, тому що гроші відіграють вагому роль в житті. Незважаючи на те, що є багато способів зараз розраховуватись безготівково, з готівкою ми контактуємо постійно. Ми часто вділяємо багато уваги своїй гігієні після походу в туалет там, чи перед споживанням їжі, але от часто не звертаємо увагу, що ми там потримали в руках ту чи іншу купюру. Ну і загалом, от науковці вирішили перевірити. Вони вирішили з'ясувати загалом, які бактерії там живуть і як довго вони можуть жити. От загалом мета дослідження – встановити статус виживання бактерій, включаючи столотистого стафілокока, кишкову паличку та, власне, ентерококів, які стійкі до дії антибіотика ванкоміцині, тобто резистентні штами, на банкнотах із різних країн. Що аналізувалося загалом? Власне, от перше, що вони зробили, це виживання на банкнотах тих штамів. Вони брали різні типи загалом середовищ, от, які використовувались, тобто як вони могли там жити. Але от ми бачимо таку купюру, як євро, якою розраховується у країнах Євросоюзу, перш за все. От що ми бачимо? Золотистий стафілокок. Він тут майже не живе, лише, власне, повністю не живе. От далі ми бачимо резистентні штами ентерококів. От у певних варіантах трапляється. Кишкова паличка досить непогано живе на євро. Візьмемо хорватську куну. На хорватській куні не живе майже нічого, вона дуже стійка до бактерій. А візьмемо румунську лею, і ми бачимо, на ній навпаки чудово живе будь-хто при будь-яких ступенях нанесення. От інша відома купюра – долар. Так, на доларі чудово живуть золотисті стафілококи, але інші досить поганенько там виживають. Ну і, власне, індійська рупія. От Індія, ну, часто стереотипно асоціюється з якимись там захворюваннями, бо це тропіки, там відомі якісь спалахи. А от, але ми бачимо, що їхні гроші досить чисті і на них непогано, взагалі, загалом не дуже ростуть живі істоти. От виживання протягом годин, тобто різний час, от від 3 годин до 24 годин. І що ми тут бачимо? Знову ж таки, ми бачимо те, що абсолютні лідери з чистоти – це, от, власне, хорватська куна, досить непогано себе почуває євро. За 24 години у них майже нічого не виросло. А найгірші, знову ж таки, от румунська лея, на якій чудово за 3 години все ще було, та й навіть от за 24 години там золотистий стафілокок досить багато колоній відзначалося. От навіть провели наступне дослідження, чи можуть бути гроші фактором передачі одної людини іншої бактерії, і щоб це спричинило саме захворювання. Було проведено кілька дослідів на добровольцях, які знали, що можуть захворіти от на ураження кишечною паличкою та золотистим стафілококом. Ентерококами тут не
заражали. Ну і тут вже перевіряли євро. От у євро, власне, ми бачимо, що вони не були фактором загрози. От для кишкової палички перевіряли долар, золотистий стафілокок одиничні колонії утворював, тобто людина заражалась все-таки, хоча і невеликою кількістю штамів. Ну і, власне, хто ще заражав, то це румунська лея. Причому і що кишкова паличка, що золотисті стафілококи цілком собі передавались з ними. Таким чином ми бачимо, що купюри досить різні за тим, наскільки вони можуть передавати ті чи інші захворювання. І тут варто звернути на кілька речей. Перш за все на те, що от румунська лея, от вона виявилася найбільш шкодочинною в даному дослідженні. Це загалом так звані пластикові кошти, де от використовують лише такі синтетичні сполуки, але виявляється, що вони далеко не чисті. Через це вони, навпаки, є таким зборищем бактерій. Противага леї – це хорватська куна. У хорватської куни майже нічого не передається. Насправді не зовсім відомо, що складаються ці кошти. Офіційний запит робили дослідники до уряду Хорватії. Хорвати не відповіли, з чого вони складаються. Але, очевидно, використання саме цих коштів, ну, от, воно бажане саме такої суміші, якої вони використовують, бо уникається фактор передачі бактерій за допомогою грошей. Премія миру. Премія миру, власне, цього року була видана теж за специфічне дослідження. Дослідження того, як впливає чухання от на людину. Загалом, це комплекс дослідників, які брали участь, Гад Сайфа, Олександр Папа, Ліліана Банарі і так далі. От що вони досліджували? Вони досліджували, власне, наскільки чухання знімає сам стан свербежу і наскільки чухання знімає стан болю. От чухання – це не тільки ефективний засіб зняти свербіж, це також часто відчувається як дуже приємний досвід. І через це іноді виникає, мов би, психологічна залежність від того, щоб тебе інша людина там погладила рукою. Особливо добре привідомо, що якщо людина любить чухатись, чи, наприклад, от дуже свербить, то людина дуже хоче щось почухати. Тобто у нас у мозку є якісь важелі, які змушують нас реагувати на ці сигнали. Мета цього дослідження було вивчити, от наскільки приємно, яку приємність викликає чухання у наданні полегшення свербежу. Спочатку автори дослідили, наскільки у різних частинах тіла цей свербіж по-різному сприймається, і тоді дослідили, наскільки чухання цих частин тіла краще сприймається. От досліджували кілька частин тіла, перш за все це спина, досліджувалося, окрім спини, це передпліччя, власне, і досліджувалась також щиколотка людини. Тобто три частини тіла. Результати цього дослідження показують, що, власне, найбільше ослаблення, що справді чухання викликає приємність. Ну, це зрозуміло і так, але тут тепер статистично достовірно. Але цікаво, що найсильніше сприймався свербіж біля щиколотки, тоді як ослаблення сверблячки чуханням було найбільш ефективним на спині. Тобто, от насправді, коли чухається на спині, то почухати на спині виходить, що це справді зніма сверблячку, тоді ж як на щиколотці чи на передпліччі, це часто буває не так. Ось така річ. Ну, а тепер номінація у галузі психології. Хто ж її отримав? Нагороду в номінації отримала людина, яка називається Фріц Страх. І, власне, от вона не даремно тут у такій фотографії, тому що це прямо пов'язано з його дослідженням. Спочатку що він досліджував? Він досліджував те, що міміка людини, от такі, от, як то модно говорити, паттерни м'язової поведінки впливають на наше сприйняття дійсності. Ну, наприклад, от якщо ви візьмете ручку чи олівець до вашого роту ось так, зубами візьмете, то у вас обличчя отак стягається вже попередньо, мов би, посмішці. І от людей, яким змушували брати ручку так, давали дивитись мультфільм, ту ж саму серію, і вони реагували на жарти. І паралельно була інша група людей, яких змушували тримати ручку
губами. Коли ви тримаєте ручку губами, у вас навпаки не посмішка, а от такий вираз гнівний от утворюється. І от тому обличчя менше пристосоване до посмішки. Ну і власне люди статистично достовірно показували, що більше сміються, коли у них є от ніби обличчя більше до посмішки пристосоване. Гірше на жарти реагували того ж мультфільму, коли у них і було сумне обличчя. Власне, це було досить відоме в своєму середовищі дослідження. От за нього насправді науковець не отримав Нобелівську премію, він отримав її лише цього року через те, що через 19 років він довів, що насправді все не так. Його наступне дослідження показало, що нічого подібного, що це не впливає на наше сприйняття дійсності. І це відкрило власне зовсім такий інший прошарок проблем. От тому що багато психологічних досліджень, які досліджували вищу нервову діяльність людини, її психології, можуть виявитись насправді з поганенькою доказовою базою. От був інший варіант, власне, можна тримати ще наступним чином, але суть одна. Тобто тримаєте зубами або ж тримаєте губами. Там посмішки немає. От у дослідженні, яке було проведено нещодавно, от це наступне, де Франц Трак довів, що нічого подібного, що кореляції немає, було значно більша кількість людей, була принципово покращена методологія, і, власне, було 1894 учасника. Це значно більше, ніж для будь-якого психологічного експерименту, який, як правило, проводились в минулому. І тут ці 1894 учасника були розбиті на кілька груп. Із них 9 груп підтвердили результати, а, власне, 8 груп сказали, що ні. У них вийшло, що немає ніякої достовірної різниці. Тобто ми бачимо, що дані суперечливі, що вони не показують, не допомагають робити той чи інший висновок. І насправді, судячи з коментарів Франца Страка, то він знаходиться в невеличкій, ну не те, що в депресії, але от якраз з великою тривогою стосовно того, чи те, що ми багато знаємо про психологію людини, не виявиться теж таким сумнівним. Ну і насправді це наша остання номінація. Наша остання номінація, вона стосуватиметься фізики, але фізика буде теж трішечки біологічною. Отже, і нобелівським лауреатом з фізики стали Патрісія Ян, Олександр Лі, Майкл Чан, Алін Мартін, Ешлі Едвардс, Скотт Карвер та Девід Ху. От вони всі вийшли, до речі, на сцену якраз під час нагородження в особливих таких фігурах. Вони не перший раз на цій сцені, тому, власне, вони знали, як треба готуватися. Вони вже були номінантами Нобелівської премії. Вони свою першу премію отримали за дослідження того, що майже усіх високорозвинених серців акт сечовипускання триває десь однакову кількість секунд. Тому вони біофізики досліджували це. І цього року вони теж отримали свою премію за дослідження вигідної системи. І теж тварин. Мало того, це, напевно, це точно єдине дослідження цього року, у якому номінувалась не стаття, а просто-навсього тези. Тези на конференції, точніше з'їзді щорічному фізиків, спеціалістів з гідродинаміки, яка відбувалася в штаті Атланта. Загалом, хто тут досліджувались? Досліджувалися ці неймовірні тваринки, які називаються гумбатами. Можливо, вони гумбати, я знову ж таки не надто впевнений з наголосами, як в будь-якому слові. Вони належать до групи супчатих, але це ми так добре зараз знаємо, що вони туди належать. Просто ці істоти мешкають у віддаленому континенті, в Австралії. І, власне, довгий час, коли туди приїхали зоологи, вони не могли зрозуміти, хто це такі. На відміну від більшості інших супчатих, вомбати мають дивну сумку, яка розкривається не вперед тіла, а назад. Це теж дивно. Окрім того, навіщо це їм? Оскільки вони люблять рити. І таким чином, якби вони рили і сумка відкривалася нагору, то туди забивалася земля. Оскільки вона відкривається назад, земля не забивається всередині сумки, де виношується малята. Перші європейські поселенці в Австралії помилково приймали цих тварин за маленьких ведмедів. Вважали, що вони належать до групи ведмедів. Поки потім побачили, що насправді вони то живуть в морах, риють нори, значить це родичі борсуків. Але ні, це от плоті крови, інфраредо супчаті, які володіють здатністю чудово рити землю. Мало того, у них дуже дивний метаболізм, вони дуже повільно перетравлюють їжу.
перетравлюють їжу 14 діб. Два тижні йде на перетравлення рослинної їжі, причому вони з неї витискають всі соки. Мало яка істота витискає скільки води з продуктів, які вживає, як вомбат. А більше витискає лише верблюд. Але верблюд мешкає в пустелі, а вомбат живе не в таких екстремальних умовах. Але він от максимально використовує будь-яку їжу. Зважаючи на те, що в нього повільний метаболізм, ніби ну 14 днів перетравлювати їжу, значить вомбат мав би бути такою дуже повільною твариною, яка ледь там ходить. Але нічого подібного. Вона може розганятися до швидкості до 40 км на годину, а це досить серйозно. От людина, коли розганяється, це теж для неї проблематично. І вона хвилину підтримує такий біг. Непогано для такої тварини. От, мало того, вона особливо бігає, ступає на повну ступню. От, знову ж таки, от, спробуйте так побігти, 40 км на годину, це досить складновато при такому способу бігу. Але найдивніше, що у них є, то це от їхні чудові екскременти. Вони чудові тим, що вони от таких цікавих геометричних форм, які, напевно, можна назвати там або кубиками, або паралелепіпедиками. Так, вони в основному, причому всі майже однакові у районі одне ребро десь 2 сантиметри. Звісно, вони не ідеальні, але незрозуміло, взагалі це єдиний тип живих організмів, який творить щось подібне. Навіщо ось такі геометрично правильні форми? Це довго було загадкою, насправді, до 2018 року. Ніхто й гадки не мав, чому це так. Але було відомо, навіщо вони взагалі їм. Насправді, екскременти відіграють вагому роль у житті вомбата. Вомбат не мітить територію. Він за ніч може відкласти близько 100 штук ось таких речей. Він їх розкладає рівномірно по тій території, яку контролює. От, ну і коли у вас екскременти кубічні, то менше шансів, що вони кудись погодяться. Це досить зручно робити їх кубічними. Хоча, ну, насправді, це лише такий зовсім невеличке пристосування вомбата. Вомбат насправді, от доки не приїхали в Австралії люди, чудово собі там жив. Він був там майже без ворогів, тому що він, окрім здатності контролювати територію від собі подібних, він мало кому власне був по зубам. Перш за все, через велику кількість хрящових тканин, які розміщувалися у вомбата на задній частині тіла. Нагадую, що вомбати живуть у норах, і там лише тасманійський диявол іноді міг їх покусати, і от ці собакоподібні істоти, що там мешкали собаки, дінго і так далі, а зараз звичайні собаки. Насправді, коли вони нападають на вомбата, вомбат має одне просте пристосування. Він біжить до своєї нори, яку вирив, от, і залазить в нору. Але часто він не повністю залазить в нору і ховається. Він от виставляє нагору свій задню частину тіла, от яка висить таки броньована хрящами. Це не до снаги пробити от ні тасманійському дияволу, ні собаці дінго. Вони пробують, це їм не вдається. А якщо вони залізуть у нору, то може статися саме для нападника проблема, тому що вомбат почне бити назад своєю потужною частиною тіла, і бувають випадки, що він перемагає свого нападника. Причому вомбат є, от якщо ви в Ютубі будете ютубити вомбата, то там, як правило, це відео, як люди граються з вомбатами, такі милі тварини. Але коли вомбат розлючений, насправді він не перед чим не зупиняється. Він починає бити от задом нападника об нору. Якщо на шляху розлюченого вомбата буде паркан, він не буде шукати обхід паркану, він буде битися в паркан, поки не зламає його. От насправді досить вперта тварина. От, ну, повернемось до їхніх кубиків. Все-таки було важливо знати, чому вони утворюються. Ну і дослідники отримали змогу попрацювати з ними. Яким чином? Власне, їм допомогла в цьому служба охорони тварин, то насправді, яка підбирала вомбатів, які, на жаль, або загинули, або вже помирали від наслідків автомобільних, ну, тобто, що машина наїхала на вомбата. Таким чином дослідники отримали кілька кишечників вомбата. Вони їх очистили, надули і нарешті роздивилися, от справді, кульки, що там, як побудовано всередині цього кишечника. Ну і, власне, з'ясували, що
їжа втрачає майже усі рідкі речовини у, власне, в перших 75% кишечника. От десь у цій частині кишечника їжа з рідкого стану переходить у такий твердий. Але в останніх 8% кишечника кишечник от мов би модифікований. У нього є купа провалів. От, і ці провали мають ребра, ребра десь завбільшки 2 см. І тут уже їжа, яка є досить твердою, от, яка починає входити у кишечник, вона провалюється у ці мов би готові форми, які виготовляють справді щось на кшталт цеглинок. Вони не ідеальні. От, якраз через те вони й далі рухаються і трішки деформуються, але саме через от такі складки, які нерівномірно розтягуються, і формується ось такий утвір, через який бомбати фактично і славляться між собою. Насправді це всі лауреати Нобелівської премії цього 2019 року. От на цьому я дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, я спробую на них відповісти.